При всій моїй здатності до емпатії мені важко зрозуміти, як з трагічних подій, що призвели до втрат мільйонів людей, до каліцтв та психічних травм на все життя, зробити свято із танцями та подальшим вжиранням пальоної горілочки. Одначе є ціла країна, котра раз на рік витягає з шафи дідів на паличках, здуває з них пилюку і вигулює їх на параді із багатотисячним вигуком на вустах. Можем повторіть. Згідно опитувань, 78% росіян сприймають День Побєди як своє особисте свято. При тому, що Новий рік – свято лише для 74%. Тобто між нирянням лицем у прокислі салати та спогляданням того, як Путін раз на рік самостверджується за рахунок великих ракет, більшість росіян обирає останнє. Російська пропаганда подає 9 травня як день перемоги Росії над фашизмом, при тому, що Гітлер був нацистом. І чим далі, тим більше вона відхиляється від реальної історії в бік їхнього фентезі-чтива. Відтак, війна в умах людей, вражених пропагандою, почалася не в 1939 році, а пакт Молотова-Ріббентропа з подальшою угодою про розділ Польщі ігнорується. Когда началась Вторая мировая война? Что? Когда началась Вторая мировая война? В 41-м. Да вы что? Да-да. Не в 39-м? Нет. Просто СРСР жили, не тужили, нічиїх територій самі не хотіли, аж раптом ні з того ні з сього німці на них напали в самий розпал поїдання тортиків з чаєм. Факт того, що перемога над нацистською Німеччиною не могла бути здійснена силами одної тільки СРСР, чи людьми, котрих пропаганда називає русскими, теж давно забутий. Я не буду зараз говорити за американський ленд-ліз, основним клієнтом якого, окрім Великої Британії, був і СРСР, чи про загиблих українців, казахів, білорусів та безліч представників інших народів. Це тема для іншого відео, і сьогодні я пропоную більше сконцентруватись на російській сучасній пропаганді, котра зосереджує увагу своєї пастви на конкретних датах війни, а саме з 41 по 45 роки, і лише на так званих русських людях. Тільки в Росії та дружніх їй країнах раз на рік із мерзотними танцями та випуском супутнього мерчу згадують за ветеранів, кількість яких чомусь у них не зменшується. І з кожним роком збільшується кількість медаленосців, які, якщо і воювали у Другу світову, то хіба що в тестикулах у свого діда. Хоча останнім часом до деяких країн все ж доходить вся огидність ситуації. Після чергової дози російської пропаганди можна буде подумати, що весь світ мовчить, що весь світ забув про Другу світову війну і про її криваві наслідки. За всією помпезністю та розмахом путінської гарячки на 9 травня, що все більше нагадує щось середнє між Геловіном та Шабашем, можна не помітити, що весь цивілізований світ, включно із Німеччиною, що в минулому і згрішила, теж згадує за війну. Різниця тільки в тому, що для всього світу це трагедія, кошмар, про який в жодному випадку не можна забувати, аби не повторити його знову. Для росіян же це привід навернути трішечки горілочки, одягнути своїх дітей у солдат, котрі на війнах, я нагадаю, помирають, і зганяти до тематичного танцполу. Яскравою ілюстрацією того, що сталося із Днем Перемоги протягом останніх років, є відмова авторів акції Безсмертного полку, котрий якраз задумувався як спогад про справжніх героїв війни, від всього того, що зараз відбувається чи буде відбуватися в колонах на параді. Російська фільмографія, як один із засобів донесення своєї правди, теж зазнав разючих змін. Іронічно, що Олексій Кравченко, що знімався в одному із найстрашніших, а від того і найкращих антивоєнних фільмів «Іди та дивись», сьогодні уже знімається в пропагандистських фільмах, що виправдовують війну в Україні. Попри всі ці дуті губи, танки, коляски, стриптиз, вечірки в честь мільйонів мертвих солдат та мирного населення, кожного року градус цинізму тільки росте. І чи не найбільшого свого апогею побєдобєсія досягне цього року. Доки росіяни готуються до параду з подальшим обклеюванням колорадськими стрічками всього та викладанням із неї неосвастики під час прославляння російської армії, їхні солдати будуть продовжувати нищити нашу країну, вбивати наше населення, руйнувати наші будинки. Вдумайтесь тільки у той момент, коли в Україні відбувається геноцид населення і справжній, а не той, що у Юлії Тимошенко, росіяни будуть радуватися новим побєдам над фашистами. Які фашисти? Де вони? Хто саме? Звісно, вам ніхто ніколи не скаже. А і навіщо, якщо у вашому зомбоящику вам сказали, що ви великий могучий народ, і ви можете повторити? Цікаво тільки, що саме
они можуть повторити. Якщо купнути навіть не дуже глибоко підручники з історії, то можна зрозуміти і побачити, що Другу світову виграла не тільки СРСР. Так що ж вони можуть повторити? Може вони можуть повторити мільйони каліцтв власних солдат? Може мільйони сиріт? Ніхто з цих людей, які виходять на парад, аби наробити фоточок в інсту, чи що у них там ще лишилося після санкцій, не знає, що таке війна. Ніхто із них не розуміє, що війна – це страх і біль, війна – це жах та руйнування. Це не красивий костюмчик для діток, це не георгіївська стрічечка і навіть не водка по акції. День перемоги з праздника со слізами на глазах, з дня пам'яті про катастрофу, що забрала мільйони життів, перетворився на день гопніка, який під дією алкоголю та гормонів відчуває надлишок сили, а тому шукає з ким би побитись, щоб самоствердитись. Ніхто достеменно не може сказати, що вони можуть повторити. Можливо, вони зібралися битися із Гітлером особисто, можливо, з нацистами. З ким? Побєдобєсія – це нова релігія росіян, котра останні 10 років формувалася під конкретні путінські цілі. І ця релігія вимагає жертв. Але є біда. Що робити, якщо народ принаймні раз на рік готовий битися проти вражого супостата є, а цього самого ворога тупо не існує? Правильно, його потрібно вигадати і відповідно до тематики свята його назвати. Якби Новий рік чи Різдво таки були головнішими за 9 травня, то з українців ліпили б не фашистів, а прибічників Крампуса. День пам'яті перетворився в день виправдання агресії проти вигаданого ворога. Сьогодні ворог Україна та НАТО, завтра буде ще хтось. Росіян підвладних пропаганді натягали наче бойових собак, котрі чекають лише команди ФАС. Звісно, ці собаки знатно обломили собі зуби об наших воїнів, оскільки за 3 дні і навіть за 2 місяці Київ, як планувалося взяти, не вдалося. Але путінська пропаганда давно навчилася робити перемоги навіть з провалів. Ну і певна річ, що під час особливого весняного загострення безлічі ротів Путіна, а їх у нього немало, починають потихесенько готувати народ до крайніх мір. Или мы проигрываем на Украине, или начинается Третья мировая. Лично я считаю более реалистичным путь Третьей мировой. Зная нашего руководителя Путина Владимира Владимировича, самое невероятное, что в конце концов все это закончится ядерным ударом, мне представляется все же более вероятным, чем вот такое развитие событий. Відповіді на запитання, а що ви можете повторити, просто тупо не існує. Навіть сам Путін колись сказав, що вони можуть повторити подібні міри захисту на агресію, подібною до агресії Гітлера. Если кто-то посмеет сделать что-то подобное, мы повторим. Кто к нам с мечом придет, от меча и погибнет. Невже жителі Бучі здійснювали геноцид євреїв? Невже жителі Маріуполя напали на Росію? Невже будівничий комбінат в Миколаєві був розсадником нацизму? Це питання риторичні, можете не відповідати. Попри те, що День Побєди сьогодні став чимось більше подібним до агресивної і при цьому дуже вбогої версії бразильського карнавалу чи Дня Святого Патріка, не слід недооцінювати його впливу на немислячих критично людей. День Побєди – це приклад потужної пропаганди, котру Путін і його путінята використовують для своїх цілей. Як я вже і казав, Днопобєдний Бог вимагає нових жертв, і чим ближче до 9 травня, тим більш голодним він стає. Військові експерти попереджають, що помішаний на красивих датах та числах Путін здатен на що завгодно, аби в честь 9 травня надати своїй пастві хоча б якусь перемогу, бо в піковий день побєдобєсія вона конче необхідна. Заради цього неонацистами він готовий назвати кого завгодно. До вторгнення це була західна частина України та бандєровці. На початку вторгнення це вже була українська влада, що засіла в Києві, що для росіян і пояснило напад на українську столицю. Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве і взяла в заложники весь український народ. Оскільки план миттєвого захоплення всієї України та Києва, зокрема, не вдався, сьогодні, згідно російського порядку денного, неонацисти засіли уже у Маріуполі, прямісінько на заводі «Азовсталь». Українські воїни та світова підтримка поволі роблять своє, і Путіну не вдається показати яскраві бравадні перемоги. А загнаний у куток звір здатен на все. Тож, чисто аби потішити свій народ черговою так званою перемогою, через яку здорові люди повинні були б відчувати сором, Путін та його посіпаки здатні на все. Тож, поки росіяни готуються до свята, ми разом зі світом повинні готуватись до подальших провокацій та атак на мирні
міста. Критично важливо розуміти це та пам'ятати, і тому я закликаю вас поширювати це відео серед своїх знайомих та друзів. Мені подвійно буде приємно, якщо ви поширите це відео серед своїх друзів і за кордоном. Поки російська пропаганда буде намагатись викривлювати реальність, необхідно нам з нашого боку доносити правду до людей. Слава Україні!